Бажаю здоров'я, вітаю студію, вітаю глядачі. Отже, на що ви звертаєте увагу зараз, коли бачите, як ворог готується і обговорює контрнаступ Збройних сил України? Ми готуємося до роботи в своєму районі оборони на напрямку Лиман. Кремінна, тут йдуть активні бойові дії по всій лінії зіткнення від Сватова до Діброви. Ворог намагається прорвати нашу оборону малими групами. Ворог постійно обстрілює позиції важкою артилерією, РСЗО. Зараз ще додались реактивні ракети. Вчора повернувся з спостережного пункту. Протягом 3 діб постійно літають крилаті ракети, намагаються атакувати наші об'єкти. Найскладніша в стратегічному плані ситуація біля Серебрянського лісництва, але сили оборони відбивають всі атаки ворога. Також Збройними силами було нанесено вогневе ураження по скупченню ворога живої сили і техніки в населених пунктах Площанка та Червонопопівка, і було знищено значну кількість ворожих сил. Ми працюємо на своїй ділянці фронту, вона надійно утримана, і працюємо до перемоги. Скажіть, будь ласка, ви кажете, ракети літають. Куди прилітають? Часто це прильоти ракет на вашому напрямку просто в поле, просто в посадки? Ну от дійсно складно зрозуміти логіку таких дій. Якщо раніше там прифронтові села, де особливо і немає ні місцевих жителів, ні військових, атаковувались тяжкою артилерією, там стандартні танками обстрілювалися, мінометами, то зараз ворог б'є оцими крилатими ракетами, авіацією, важкими бомбами ФАК-500 просто по полю, по селам, де і так уже немає жодної вцілілої хати. Ну і ми бачимо також атаки на мирні міста. На нашому напрямку це міста Слов'янськ, Краматорськ, які мало не щодня піддаються ракетним ударам. І бачимо також атаки нещодавні на Тернопіль, Хмельницьк. Очевидно, що це є певна агонія така. Українська армія довела, що може здолати на полі бою армію Росії і навіть може знищити саму Росію для того, щоб вона не становила загрози цивілізованому світу. І сьогодні саме від всього світу залежить, наскільки для української армії будуть поступати засоби ПВО, щоб ми могли оборонити наші мирні міста і припинити жертви серед мирного населення українського, а також БК, снаряди, які дозволять швидше проводити наступальні дії української армії для того, щоб витіснити окупаційні війська з території України. Руслане, я хотів би уточнити, чи правильно я розумію, що українські збройні сили, коли працюють артилерією, то вони визначають позиції ворога і намагаються максимально точно відпрацювати. Натомість ворог, з ваших слів, я так розумію, просто виконує певний план по обстрілах. Ну, виглядає, що так. Наша артилерія набагато працює точніше. Ми намагаємося дійсно економити БК, використовувати його надзвичайно ефективно, тому що боєприпаси – це в тому числі і життя, збережені життя українських захисників, і для нас це найбільша цінність життя наших солдатів. А натомість росіяни дійсно так от безладно використовують БК, в тому числі і дороговартісне, таке крилаті ракети і авіабомби. Пане Руслане, останнє питання. Перед тим, як ви з'явилися в нашому ефірі, ми оприлюднили інформацію від Генерального штабу про прибуття для навчання на Луганщину ув'язнених. До цього говорили, що тепер Міноборони їх вербує. Ми назвали завдяки Генштабу, напевно, не ті цифри, які є надзвичайно важливими в зрізі 200 тисяч знищених вже Збройними силами України окупантів. Але говоримо про 200 в одному місці, 250, 800. Скажіть, будь ласка, зараз з ким воює Навальний? вашому напрямку, точніше ви воюєте як Збройні Сили України? Це все-таки регулярні війська, підготовлені війська, чи вони ось так розбавлені отими ув'язненими? Так, в основному це регулярні війська, це 55-та бригада орків, це серед них є як підготовлені, яких незначна кількість, до 10% підготовлені, добре екіпіровані окупанти, які становлять загрозу для наших позицій. Але в основному це дійсно і зеки, і такі чмобіки, яких просто набрали, завозять в посадки, і наша артилерія їх дуже ефективно знищує. Тому контингент в основному це регулярні окупаційні війська. Дякуємо, пане Руслане. Руслан Андрійко, офіцер Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.